75 років із дня заснування Північно-Атлантичного альянсу відзначатимуть 4 квітня. Протягом 2 днів члени країн-учасниць НАТО засідатимуть у штаб-квартирі, обговорюватимуть колективну обороноздатність. У відрядження до Бельгії вирушила й наша Альбіна Гриненко. Альбіно, що у програмі зустрічі і чи підніматимуть питання України? Вітаю, Ніколь. Мовлю вам з Бельгії. Я у столиці НАТО у Брюсселі з нагоди 75-ї річниці з дня створення Альянсу. Протягом 2 днів я працюватиму у штаб-квартирі. Сьогодні сюди з'їжджаються міністри закордонних справ країн-членів НАТО. Зокрема, і наш Дмитро Кулеба. Вперше на засіданні буде присутня і Швеція, як 32-й член організації. Виступить генеральний секретар Єнс Столтенберг, а урочистості будуть вже завтра. У план на виступ Королівського оркестру, промови учасників щодо зміцнення обороноздатності і окремий блок присвятять підтримці України. Обговорення триватимуть кілька годин, а після я зможу поспілкуватися з генсеком НАТО і міністром закордонних справ України. Тож, я продовжую працювати у штаб-квартирі. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках. Ніколь. Дякую, Альбіно. Чекатимемо на подробиці. Це була наша кореспондентка Альбіна Гриненко. Наживо з Бельгії розповіла про зустріч країн-членів НАТО з нагоди 75-ї річниці.